Восени 2003 року незалежна Україна відкрито постала перед загрозою прямого військового зіткнення із Росією. Причиною конфлікту стала вузька смуга землі посеред Керченської протоки, яка лежала приблизно на однаковій відстані між двома державами. Росіяни намагалися заволодіти цією землею, щоб завоювати більше впливу в Азовському та Чорному морях. Але Україна показала, що готова захищати свою територію від ворожих намірів. Багато хто вважав, що це було звичайне непорозуміння між сусідами. Однак насправді це була проба російських сил перед майбутньою агресивною війною проти України. Острів Тузла утворився у Керченській протоці ще у 1925 році. Це відбулося внаслідок сильного шторму, який розмив вузьку косу, що продовжувала Таманський півострів Краснодарського краю. У січні 1941 року цей острів був введений до складу Кримської автономної радянської республіки. Коли у лютому 1954 року Кримську область передали Україні, до неї увійшла і Тузла. Але у радянський період не виникало питань щодо впливу на територію, адже всередині СРСР кордони були лише формальністю. Однак після того, як Україна відновила власну незалежність, а Крим увійшов до її складу, Тузла привернула увагу російської влади. Вже у 1997 році депутат Краснодарського краю Олександр Травніков у своїй книзі про Тузлу запевняв, що цей острів є історично російською землею, яку необхідно повернути назад до рідного краю. Через кілька років цей депутат створив цілу групу зі своїх колег із Краснодару, які вимагали від Путіна вирішити проблему Тузли. І схоже, що в Кремлі дослухалися до цих звернень. Оскільки вже зовсім скоро Росія почала наполегливо рухатися до своєї цілі.